Ось ми дійшли до кінця нашої передачі. Дякуємо всім вам за увагу. Наступного тижня починаємо новий сезон сегменту «Очима культури». Доктор Марко Робертс-Тех розповість про трипільську культуру, черняхівську культуру і загадку походження українського народу. А прощаємо з вами сьогодні виступом українського танцювального ансамблю «Барвінок» на українському фестивалі в Bloor West Village в Торонті. Мене звати Юстина Лавкович. До наступного тижня. Всього вам доброго.